Зміна трьох міністрів. У нас з'явився сьогодні вже, я знаю, міністр охорони здоров'я, пан Ляшко. Да, я по черзі. Пан Віктор Ляшко, головний санітарний лікар. Це правда, прем'єр-міністр більше не зміг працювати з міністром охорони здоров'я, з паном Степановим. Я не втручався в цю ситуацію достатньо довгий час. Чому? Тому що я боявся дестабілізації саме в ковідний час змінювати міністра охорони здоров'я. І, чесно скажу, достатньо довго я був проти саме через дестабілізацію. Все ж таки, міністр охорони здоров'я несе повну відповідальність. Перш за все, він несе відповідальність за боротьбу з ковід, вакцинацію населення тощо. Ускладнення їх відносин. І я знаю деталі ускладнення, чому, за що. І я в цій ситуації був повністю на стороні прем'єр-міністра України. Тому, чому зараз? Тому що більше було неможливо працювати в такому режимі. Це дестабілізувало повністю атмосферу в міністерстві, в відносинах між міністерством і міністром і в цілому з урядом. І, в принципі, складна ситуація між працюючими департаментами в міністерстві і складна ситуація між міністром і головним санітарним лікарем. В цій ситуації ми допустити такої дестабілізації просто не могли. І тому вибір очевидний. Головний санітарний лікар, який відповідає тепер за все. Президентом став, а обіцянки виконати забув. Два роки офіційно на посаді керівника держави. Здобутки та невдачі президента Зеленського. На стадіонних дебатах божився. І бідність поборе, і війну припинить, а корупціонерів посадить. То де ж ті посадки? Старих на нових. Аж трьох міністрів цього тижня замінили у Верховній Раді. Парламент відправив у відставку міністра охорони здоров'я Степанова, міністра розвитку економіки Петрашка і міністра інфраструктури Криклія. Хто буде на їхніх місцях? Та чи мають чисту біографію? Усе найважливіше у четвер, 20 травня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.